распаковочка next. Так, давайте подивимось, що у нас тут було замовлено. Тимур, будеш міряти? Так. Да. Це твій такий набір штанів. Тут три пари спортивних штанів. Так. Це такий костюм Чоловіка-паука. Футболка і шорти. Зараз ми все розпакуємо. Це також Тимуру просто такий регланчик. Толстовка. Ну, такий. Так, а це вже Захарчику. Захарчику такий. Тут і толстовка, і штанішки. Так, і це ще одна толстовка Тимуру, теж з Чоловіком-пауком. Так, давайте все це зараз розпакуємо і будемо дивитися. Давай я розпакую. Так, це костюм на Захара. Я на нього брала хоч йому і 2 роки, 2,5, 3-4 роки на зріст 104. І якщо чесно, ця кофта не виглядає якоюсь великою. Я б даже сказала, прям в самий раз на нього. І штани я також бачу. Ну давай, іди, будемо перевдягатися. Давай, знімай. Кофточку цю. Треба цей світер. І я перевдягаюсь. Давай, всі будемо. Верніше, ви будете тут зараз демонструвати. Так, одягаємо кофточку. Да. У мене два віда Чоловіка-паука. Злого і доброго. Так. Ось дивись, так, мам. Дивіться, це вже ось така кофточка. Так, кофточка така. Давай штанішки одягай. Ні, так ти давай, може, кофту, чи ти хочеш шорт з футболки? Шорт. Ну, тоді зніми колготки. Так. Він тут всередині теплий костюм з таким пушком, чи не знаю, з начосом. Так, штани, так, кофта. О, клас, да? Гарнюня. Ти гарнюня? А це ось Тимуру, дивіться, тут такі шорти. Мама, не забувай. Зараз я розділю. І футболочка. Просто хлопок. Давай розділю. Так, зараз Тимуру вдіна. Костюма. Я поки просто розкрию штани. Захарчик, іди. Так, штани також скріплені. Це набір з трьох, там є різні кольори. Ну, ми вибирали під саме ці. Це як виходить ось ця кофта. Я думала, під ці більш яскраві штани, але виходить, що навіть, може, ці більше навіть під. Ну, коротше, будь-яка кофта підходить, бо синя з синім буде. А ну, давай, демонструй. Давай. Я так назад зроблю. Та нічого. Ну давай відріжу. Підійди сюди. Я відріжу. Так, ось такий костюм у Тимура. Так, а ну-ка встань, погано видно. О, такий гарний, футболка, гарна, довга. І шорти, я думала, вийде коротше, але ні, якраз те, що треба, але ти їх вдів задом наперед. Не задом наперед. Ні. Тебе ж там емблема цього з другої сторони. Ні, там немає емблеми. Добре, там немає емблеми. Ну, в общем, тут такі троє штанів. Тимуру, так як він у нас мілкаватий, я брала на 6 років, хоч йому вже 6,5. Да. Вони були б навіть довгі. Ку-ку. А, так, реглан далі. Захарчик, відійди. Регланчик. Також з начосиком. Просто синій. Він сам це вибирав. Йому просто сподобався. Просто синій реглан. Він любить такий колір. І останній. А це другий. А де ще один? А де ти ще один заховав? Заховав? А, і ще останній. Остання кофта. Все також. Все вибирав там. Давай. Давай я розкрию. Дай я сам.
Хочеш? Сам. Давай я покажу, я потім Діна. А, ну добре, він зараз тоді поміряє і покаже. А, немає тут ніякого чека, але все разом вийшло, здається, на 300. А, ось цей костюмчик 700 гривень, то що на Захарі, здається, коштував десь 700-800. Набір штанів десь так же само. Ось цей реглан синій. А, просто він коштував, здається, 250 гривень. Давай, іди сюди. Так, підходь будемо. Так не можна робити. Так. А ну-ка, Захарчик, так не можна робити. Так. Кофточка. Ось і Тимур. Вау, клас. А ну ззаду покажи. Ну, ззаду нічого нема. І тут просто такі чорні вставки на рукавах. А ну-ка, які сюди штани підійдуть? Ось такі, мабуть, да? Ну, коротше, підійдуть. Або чорні просто. Ось такі у нас. А, ви ще навіть кармани є, дивись, Тимур. Ось і кармани є. Все, клас. Ну, такі у нас були обновочки. Всім дякуємо за перегляд. Кажіть всім пока. Ставте лайки. Кажи, ставте лайки. Ставте лайки на мамин канал і підписуйтесь на мій канал і на мамин. У Тимура теж є свій канал. Залишу ссылочку на його канал знизу. Хто захоче, підписуйтесь. Всім пока. Кака.